З Євангелія від Марка. Того часу прийшли до Ісуса садукеї, ті, які кажуть, нібито немає воскресіння, і запитують Його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, що коли в когось помре брат і залишить дружину, а дітей не залишить, то нехай візьме брат дружину померлого та й збудить потомство своєму братові. Було сім братів. Перший узяв дружину, але помер, не залишивши потомства. Другий узяв її, і він помер, не залишивши потомства. І третій так само, і так семеро, і не залишили по собі потомства. Після всіх померла й жінка. У воскресінні, коли вони воскреснуть, кому з них буде вона дружиною? Адже семеро її мали за дружину». Ісус сказав їм: «Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Адже коли воскреснуть із мертвих, то не одружуються і не виходять заміж, але є такими, як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскресають, хіба ви не читали в книзі Мойсея про те, що сказав йому Бог біля куща: «Я Бог Авраама, і Бог Ісака, і Бог Якова». Він не є Богом мертвих, а живих. Ви дуже помиляєтеся».